Пропозиції, що лунали від громадськості 5 грудня в Українському домі «Перемога», стосувались дуже багатьох аспектів життєдіяльності Тернополя – від створення єдиної ландшафтної паркової зони до глобальних медичних і соціальних проблем. Головне, кажуть організатори, аби самі тернополяни створювали місто, в якому хочуть жити, і це стало ідеологією. А в стратегії розвитку Тернополя до 2025 року завдання ставлять амбітні, як-от збільшення тривалості життя тернополян. Якщо сьогодні цей показник становить для чоловіків 68 років, для жінок 74 роки, то впродовж дії стратегії розвитку міста ми хотіли б підвищити цей показник на 3 роки. Інше дуже серйозне завдання, яке ставлять і громадяни міста, і відповідні служби – це боротьба з хронічними захворюваннями. Найперше мається на увазі профілактика, що має призвести до зменшення кількості дітей, які набувають хронічних захворювань під час навчання в школі. Ці та чимало інших ідей війдуть в уже написаний первинний проект стратегії розвитку Тернополя до 2025 року. І вже навесні наступного року стратегія може бути затверджена на сесії міськради як документ. Закладені в нього у результаті форуму ідеї, додаткових витрат із міського бюджету Тернополя не вимагатимуть, каже влада. Ті кошти, які зараз спрямовуються на галузі, вони будуть певним чином переорієнтовані. Відповідно, можливо, навіть не буде змінюватися їх об'єм цих коштів.